Запровадити уніфікований ритуал поховання загиблих захисників. Із такою пропозицією виступила голова Міністерства у справах ветеранів України Ірина Фріс. Вона звернулася до представників силових структур та фахівців Українського інституту національної пам'яті з пропозицією створити робочу групу для обговорення цього питання. Фріс вважає, що повинен існувати певний, чітко злагоджений алгоритм проведення церемоніалу поховання бійців по всій Україні, починаючи від сповіщення родичів про трагедію до самого ритуалу захоронення. Після того, як послідовність дій узгодять, пропонують влаштувати показове відтворення церемоніалу, відзняти все на відео, як наглядний приклад скерувати в регіони. Пропозицію Ірини Фріс учасники зустрічі одностайно підтримали.